Сашко пішов на схід боронити Україну з другої хвилі мобілізації добровольцем. Коли він загинув, не вірилось. Здавалось, ось-ось зайде до хати, ніжно обійме за плечі, як завжди, і скаже: «Доця, я так тебе кохаю». Сашко був старшим братом, і тому більшість участі у вихованні брав саме старший брат. Завдяки йому я навчилась рибалити, куховарити, прасувати. Він називав мене завжди доця, а я його мамою. Сашко пройшов Дебальцево, Іловайський котел, під час якого отримав контузію і зник у зв'язку на 7 днів. Це були найважчі 7 днів для нас. Але пролунав довгоочікуваний дзвінок для нашої матусі зі словами: «Матусю, я живий, я вийшов із пекла». Коли Сашко приїжджав додому на реабілітацію, як фізичну, так і моральну, для нашої матусі Валентини, мабуть, було найважче. Адже у сні Сашко десь підривався, десь тікав, ховався. Там були обстріли, ховайся в бліндажі. Я його запитувала: «Саш, розповідай мені, як там?» На що відповідав: «Там війна, але не вистачає волонтерів». І ось коли його не стало, ми з матусею разом з об'єднання українок Яворина вирушили на схід з допомогою нашим бійцям, як волонтери. Згодом ми почали фотографуватися на згадку. Приїхавши додому, я почала переглядати фото, і мій погляд зупинився на одній з них, де стояло 2 воїни і я посередині, а позаду нас з'явився образ солдата, але напівпрозорого. І я знаю, я відчувала, що це саме був мій братик. Я відчуваю його завжди. У своїх снах бачу, спілкуюсь з ним. Я знаю, він поряд. Він мене чує, він мене бачить, він мною пишається.